нам каже, що хочете шоколаду і печення, а ми кажемо, ні, та він розкриває поріг. Він розкриває поріг і далі вони мають печення, шоколаду. Далі міліція подихала, і він мене нараз узяв так. За що, за ковтинку? Ні, але так раз лицові придавив і гранату вибив. І далі, каже Гойка в міліцішнам, або 100 метрів йшли геть узяв. І далі ми пішли, і він так пішов, не в той бок, а так пішов раз горі, Гойка. В сторону лісу. А далі ми пішли лісом, там коло зірки, він мене пустив, ноги прив'язали, тот вийшов, ноги прив'язали, і далі втікли, а я себе встав, ноги собі розв'язав. Далі все вертав, милиціште вийшов у горі до мені, я почав ривати, бо мене серце боліло. І нараз біг їм з милиціштами, вони присідали, бо годні болися вернути. Дяді, да, ці ж хлопець? Так. Все, так. Нічого більше не було? Далі милиціштами привели, повіли мені боятися і все.